Дуже нескладне питання. Як подати на дах 16-поверхової будівлі мотузку, ось таку, 11 мм в діаметрі, яка має довжину 60 метрів. Яким чином це зробити? Скажу відразу, чому треба подати? Тому що умовно в нас є пожежа або якийсь обвал у будівлі. І прийти туди на дах немає ніякої можливості і принести мотузку. Тому є, нехай на даху будівлі є висотник, альпініст, який знає, як закріпити мотузку, як зробити обв'язку, надіти обв'язку, як допомогти спуститися людям, які знаходяться коло нього, з цієї будівлі. Але завдання – подати мотузку. Без мотузки нічого не вийде. Скажу відразу. Нитки. Хтось може сказати, взяти з собою ниточку і ниточку спустити донизу. Ну, ниточка, по-перше, не витримує вагу мотузки. По-друге, хто піде туди на дах палаючої будівлі з ниточкою? Хто піде на дах будівлі з мотузочкою якоюсь чи з чимось ще? Коли палає будівля, велике задимлення, люди біжать спочатку донизу, потім бачать, що вниз можливості спуститися немає, біжать на поверх в надії на врятування. А на даху будівлі в них немає нічого. І врятувати їх може тільки випадок. Пожежники мають драбини, але вони досягають до 9-10 поверху, а ніяк не на дах 16-поверхової будівлі. І все ж, що ж зробити? Є спеціаліст на даху, є мотузка внизу, є все необхідне, але як мотузку і все необхідне подати на дах. Ну, по-перше, треба знайти щось, що вже йде на дах цієї будівлі. Як завжди, між будівлями, між дахами будівель протягнуті якісь дроти, телефонні, дуже рідко. Частіше це інтернет і радіоточка. Ось ці дроти можна використовувати. Ви підіймаєтесь на будівлі, яка знаходиться поруч з палаючою будівлею, піднімаєтесь на дах, знаходите там дроти, які йдуть між цими будівлями. Спочатку прив'язуєте дуже надійно до дроту вашу мотузку. Вибачте. Потім перерізуєте цей дріт біля кріплення
і даєте команду тим, хто знаходиться на палаючій будівлі, щоб вони тягнули. Бажано не давати, не чіпляти всю мотузку, всі 60 метрів, а зачепити лише кінець мотузки. Тоді їм буде легше підіймати, набагато легше. І потім, коли вони дотягнуть на дах цю мотузку, вони можуть її там закріпити. І потім можна подати по цій мотузці туди. Або якесь обладнання, там обв'язку, вісімку чи ще щось, карабіни. Або можна зачепити за інший дріт і це все подати. Можна це робити одразу. І мотузку подавати, і обладнання, щоб скоротити час. Потім спуск. Як спускатися? Ну, швидше за все, це спускати людину з не донизу, а з одного даху на інший. Але це досить складно. Простіше спускати людину з поверху аж донизу. Коли вона спустилася, тоді з неї знімається обладнання. І за цю ж мотузку, яка йде донизу, з даху підіймають все обладнання, поки одягають обладнання на наступного, на наступну людину, ми можемо спустити мотузку і все приготувати до спуску. Спускати краще з нижньою регулювальною спуску. Коли хтось із рятувальників, знаходячись внизу, за допомогою натягнення мотузки, може регулювати швидкість спуску. Але обов'язково треба людину, яка буде спускатися, попередити, що треба робити у разі, якщо спуск припиниться. Як самому подавати туди мотузку у вісімку, щоб знов почався спуск. Або як припинити спуск. Завести руку вокруг себе з мотузкою і за допомогою тертя припинити спуск. Це повинні знати всі, хто будуть спускатися. Але регулювати швидкість спуску повинен той, хто знаходиться унизу. Ну, мабуть, це все.